На дворі така хуртовина, тому й не дивно, що їх ще досі немає з вокзалу. Я справді, Луїза, безмежно рада. Нарешті приїздить моя Сюзон. Я її зростила, вона мені немов дочка. З тих пір, як вона вчиться в Англії, я бачу її лише двічі на рік. Два місяці я тут, і зранку до вечора ви мені розповідаєте одне і те ж. Коли служиш в домі 15 років, починаєш вірити, що це твій дім і твої діти. Ви те ж саме відчуєте. Згодом. А що, гадаєте, що я ціле життя проживу в покоївках? А вам це не подобається? Що, я в захопленні? Тоді чому ви цим займаєтесь? Чому? Жити ж треба. Ви потрапили в хорошу сім'ю. Ви так вважаєте? Будемо займатися ялинкою. Ми чудово відсвяткуємо Різдво. Ще як? Святий вечір при свічках. Чудово. Та ніякого виходу. Цієї діри до найближчого селища 5 кілометрів, та й то лісом. Вночі випало стільки снігу, що я навіть до сільського балу не доповзу. Веселеньке свято. Ви подали сніданок, мсьє? Ще ні, він спить. Спить? І він не знає, що мадам поїхала на машині зустрічати Сюзон? Він просив його не будити. Не будити? Рідна дочка приїздить на канікули і не будити. Не забудьте попередити бабусю і мадмуазель Огюстіну. Мадмуазель Огюстіна в курсі всіх подій. Інакше який же сенс підслуховувати під дверима? Луїза, це грубість. А ви робіть вигляд, ніби цього не помічаєте. Цієї дівулі не буде пуття. Доброго ранку! А, моя люба Шанель, Сюзон вже приїхала? Ще ні. Дорогу замило. Але Різдво ми відсвяткуємо розкішно. Ви добра душа, Шанель. І до вас всі добре ставляться, мадам. Так, я почуваю себе щасливою. Марсель дав нам притулок. І мені, і Огюстіні, і Чарі. Та все ж ми тут не вдома. Чуєте? Це вона. Сюзон приїхала. Собаки її упізнали і не гавкають. Сюзон! Сюзон! Сюзон, дівчинка моя! Дорога моя дівчинка! Сюзон! Бабуся! Сюзон, дівчинка моя! Вона чудово виглядає, правда? Така панночка хоч зараз видавай заміж. І чим скоріше, тим краще. Уявляю, як зрадіє твій батько, побачивши тебе. Шанель, покличте його сюди. Мсьє наказав його не будити. Як? 11-та година, а він ще у ліжку? Він, мабуть, довго працював. Мсьє дуже стомився.
Він просто виснажує себе роботою. Виснажує себе роботою. Напевне, читав цілісіньку ніч. Та й усе. А що це значить напевне? Хіба у них тепер окремі спальні? А яка погода в Англії? Пристойна? All right. Що-що? Це я англійською. Зі мною англійською смішно. Англійською я знаю тільки goodbye та kiss me, поцілуй мене. І ти вже казала це хоча б одному англійцю. Звичайно, і не одному. Кожному зустрічному, щоб дістати жвачку. Вибачте, я забула нагадати про сніданок. Сюзон, а це Луїза, наша нова покоївка. Добрий день, Луїза. Здравствуйте, мадмуазель. Як доїхали? Дуже добре, незважаючи на непогоду. Коли ми їхали лісом, вітер здував, сніг з дерев. Нікогісінько навколо. Така самотність, наче ти вже не на землі, а на небі. Точніше, в постелі. Треба проїхати багато кілометрів, щоб побачити людське обличчя. Що б ми робили без телефонів і машин? А ця височена стіна навколо віли. Ми відрізані від світу, ми так нудьгуємо тут. Але твоєму батькові все це подобається. Цей будинок для нього дорожчий від нашого настрою. Він каже, що лише тут він відпочиває від своїх клопотів. Щоб пак, він виїздить на цілий день в Париж, а ми вмираємо від нудьги. Можна розбудити месьє? Краще я його сама зараз розбужу. Ні-ні. Якщо він просив його не будити, то й не будіть. Мерсі, Луїза. Ти нею задоволена, ма? Дуже. Вона погодилася жити в цій глухомані під замком, далеко від людей. Нам просто пощастило з нею. Так-так, пощастило. Тільки не роби на ньому гімнастики, як твоя сестра. Якби ти знала, що виробляє Катрін. З нею так важко. Критичний вік, ма. О, тітонька Юстіна. Здрастуй, як поживаєш? Як завжди. Голова, ревматизм, серце. Серце, ревматизм, голова. Це і все. А Катрін уже встала? Звідки я знаю? О, ти вже повернулася? Тебе виключили з коледжу? Що ти? Навпаки, в мене гарні оцінки. Ну так, твоя мати показувала нам табель, але ж оцінки можна підробити. О, Гістіно, крихітко, навіщо ти це кажеш? Що таке? Кажіть, будь ласка, приїздить моя рідна племінниця, а я не маю права спитати, як вона там поводилася, як вона живе? Заспокойся, тітонько, у мене все гаразд. Слава Богу, хоч одна задоволена своєю долею. Я розумію. Це натяк на мене. Я просто хотіла сказати, що моя дочка щаслива. Тільки й того. Це для мене найважливіше. Ну, якщо це для тебе найважливіше. Тітонько Агюстіно, у тебе неприємності. Та де там? Вона сама собі їх створює. Що? Я створюю собі сама? Дітоньки, прошу вас, заспокойтесь, не починайте знову. Ні, вона гадає, ніби я щаслива. Це для мене новина. Агюстіно! Нам не слід скаржити. Заспокойся.
Габі прийняла нас сердечно і ласкаво. Завдяки їй. Ні, не завдяки їй. А завдяки твоєму батькові, Сюзон. Так, тому що він уміє шанувати літню даму Каліку. Твою матір, твою бабусю. Він уміє шанувати іншу даму, відверту і благородну, тобто мене. Завдяки Марселю. Завдяки йому Бог, звичайно. Ну, дітонька Агюстіна, не засмучуй нас. Ми всі тебе дуже любимо. Пробач, дівчинко. Нерви. Всю ніч не могла заснути. Пробач мені, Габі. Завдяки тобі я щаслива. Не голодую. Кава Шанель! Мерсі! Такий аромат упізнаю іздалеку. Булочки! Гарячі булочки! Яка розкіш! Але мені, звісно, дали тільки грінки. Як і всім у цьому домі, мадемуазель Агюстіна. А булочки – це мій особистий дарунок моїй любі Сюзон. День її повернення. Тітонька Агюстіна, ну якщо вона до смаку? Ой, так-так, дуже-дуже до смаку. Дякую, Сюзон. Я зараз піду до своєї кімнати, візьму шоколадку. Вони ще лишився шматочок. Булочками це буде неймовірно смачно. Треба бути з нею великодушною. Твоя мати, Сюзон, дуже добре до неї ставиться. Вона терпить всі її маленькі дивацтва і не гнівиться. По-твоєму, це дивацтво? Це просто нахабство. Вона весь час провокує мене на скандал. Та коли твій батько і терпить? Тато у нас незрівнянна людина. Це правда. Завжди веселий, у доброму гуморі. Хоча справи його йдуть не зовсім так, як би йому хотілося. Невже? Ти, мамо, знаєш справи Марселя краще, ніж я? Ні, це я. Випадково. Я питала в нього поради щодо продажу моїх цінних паперів. Він принагідно сказав мені кілька слів. І ти продала свої папери? Ні. Марсель порадив мені зачекати. Ну і бережи їх. Привіт, предкам! Катрін! Опа! Сюди. Привіт, чашки! Та не чіпай ти їх, не хай. А ти різдвяний подарунок привезла? Привезла шоколад. Ну, знаєш, могла б щось краще придумати. Мені здавалося, що люди, коли їм 16 років, ще полюбляють шоколад. Цілком можливо, коли людині 16. Але мені особисто в лютому стукне 17. Ти чудово збереглася. Не заперечую. Слухай, іди постукай татові. Ще чого? Нехай спить стара мавпа. Катрін! Стара мавпа. Ну, якщо твоїй матері це здається тільки смішним, мені нема чого більше сказати. В цьому домі ніхто не вмирає від надмірної поваги до старших. Неправда. Тата я шаную, тільки по-своєму. Я в захваті від нього. Він веселий, водить машину, мов чемпіон. Розтринькує гроші, ніби в нього золоті копальні. Нам пощастило, Сюзон. Наш тато схожий на героя роману. Він обіцяв навчити мене водити машину. Ми з ним друзі, от. А крім того, він єдиний мужчина в домі.
А от і наша прекрасна дама. Я прожила. І взагалі я не задоволена. Чим саме, баронесу? У тебе до ранку горіло світло, а двері скляні. Все видно, а я всю ніч не могла заснути. А ти, звісно, читала свої брідкі книжки. А що означають брідкі книжки? Дозвольте зробити переклад. Брідкі книжки мовою тітоньки Огістіни. Це детективні чигунські пригодницькі романи. Я правильно переклала, тітонько? Ти ще замала для цієї гідоти. Замала? Ти, мабуть, забула, що мені скоро 17. 17! Ну, читання книжок ще нікому не шкодило. От ходити по 5 разів за ніч до ванної кімнати. Це значить розбудити цілий дім. Так, це я ходила. Ти погано себе почувала? Ні, мене мучила спрага, і сон не йшов. Пробач мені. Оближ. Це дрібниці. Можна розбудити месьє? Будь ласка. Мадам, месьє не відповідає. Нічого, ви зайдіть до нього, Луїзо. Слухаюсь, мадам. Оце сон. Ну, у чоловіків зовсім інші нерви. Я, наприклад, схоплююся від найменшого шурудіння. От незграба. Кому це спало на думку найняти таку молоду? Мадам! Мадам! Що сталося? Не можна. Ніхто не повинен туди заходити. Що ти вигадуєш? До приїзду поліції ніхто не має права ні до чого.